Мій дім затопила Росія. Флешмоб під таким гаслом влаштували українці в Німеччині. Люди прийшли на одне із озер Берліна. Хто їх підтримав, а хто ні? Тетяна Логунова побувала на акції. Шлахтензее – озеро, на якому жителі Берліна та околиць люблять відпочивати у спеку, сьогодні стало ще й центром політичного протесту. Українці, які нині мешкають у німецькій столиці, організували тут акцію під гаслом «Мій дім затопила Росія». Її спеціально відклали до вихідних, щоб український протест побачили та почули якомога більше людей. У вихідний день, аби люди могли зібратися, аби всі могли, тобто це така велика акція, зайти в цю воду всім разом і голосно заявити до всього світу, до людей, які приходять. От ми бачимо, скільки людей тут спускається, скільки людей просто проходить повз. Нагадати їм, що попри реальність, яка є з мирним небом, завдяки тому, що Україна тримає кордони російської імперіалістичної загарбницької машини, нагадати ціну, яку платять кожної секунди люди і тварини. Взяти участь у флешмобі запрошували через соціальні мережі. Охочих просили прийти з плакатами та в одязі, в якому можна зайти по поясу воду. На заклик організаторів відгукнулися десятки людей. Тетяна добиралася до Берліна 3 години потягом. Не приїхати не могла. Жінка з Олешок. І в затопленому, окупованому росіянами місті у неї багато друзів та знайомих. Там жах. Просто жах. Людям не дають не евакуватися. Ой. Кажу, в мене наворачуються сльози. Розстрілюють лодки, не дають захистку, прихистку, води питної немає, їжа закінчується, що буде далі, невідомо. Ця трагедія особиста і для Євгенії. Вона з Херсона. Вся прибережна зона, вона повністю затоплена. У мене будинок, він біля берега, і в нас води, ну, от високі дерева, тільки крону видно. Рівно о півдні учасники акції заходять у воду, щоб голосно назвати винних. Мій дім затопила Росія. Повторювати це знову і знову необхідно, впевнені організатори акції. Їх приголомшила перша реакція німецьких ЗМІ на трагедію у Каховці. Писали приблизно таке. Невідомо, хто стоїть за підривом греблі. Україна та Росія звинувачують одна одну. В нас є кілька теорій. Одна з них – це те, що, тому що це жахлива, це величезна катастрофа. І як тільки ти її назвеш, то мають бути відповідні дії. А так як люди не готові робити оці дії, вони вибирають радше мовчання. Німецький уряд, до слова, на відміну від ЗМІ, не мовчав. Канцлер Олаф Шольц назвав підрив греблі новим виміром війни, яку Путін веде проти України. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.